Щойно стало відомо про гучне урядове сьогоднішнє розпорядження. Комісар Європейського Союзу з питань розширення та європейської політики сусідства Стефан Фюле скасував свій запланований на завтра візит в Україну. Що це? Зачинені назавжди європейські двері перед Києвом? Чи просто, можливо, пауза у часі, щоб ретельно зважити та обміркувати наступний крок? Є нагода про європейські настрої запитати у Наталі Фібрік. Вона зараз по інший бік сателітного мосту у Парижі. Наталю, добрий вечір. Що кажуть про нас у Європі? Які враження від нас? Це вже Європа махнула нас рукою, чи, можливо, ще є сподівання, що таки підпишемо угоду? Олександре, Європа дуже розчарована цим рішенням української влади, несподіваним рішенням. Мені хотілося б розпочати із заяви Кетрін Ештон. Вона верховний представник Євросоюзу з питань закордонної політики і безпекових питань. І буквально нещодавно виступила із заявою. Ось що вона сказала. Це розчарування не тільки для ЄС, але й, на нашу думку, для українського народу. Реформи, які мали б відбутися в останні місяці, мали далекосяжні наслідки. Це надало б унікальну можливість подолати останні негативні тенденції припинення притоку іноземних інвестицій в Україну та дало б імпульс перемовинам по новому очікуванню домовленості з МВФ. Про те, що Україну в Європу ніхто силом не тягтиме, приблизно так сказав сьогодні і міністр закордонних справ Німеччини Гідо Вестервелі. Він заявив, це суверенне право українців вирішувати, в який бік рухатися. Олександр Кваснєвський сказав, що угоди не буде, принаймні зараз. Будь ласка, пряма мова. На цьому етапі це кінець. Прем'єр Азаров нас поінформував, що угода в Вільнюсі підписана не буде. Важко прогнозувати, коли можна буде повернутися до її підписання. Наступного року будуть вибори до Європарламенту, а 2015-го – президентські вибори в Україні. Міністр закордонних справ Швеції Карл Більт у своєму твіттері написав, що український уряд несподівано прогнувся перед Кремлем на, очевидно, діє політика брутального тиску, тобто він вбачає за цим рішенням українського уряду руку Москви. Багато європейських політиків зараз говорять, ну ось нарешті зараз стало зрозуміло, куди рухається Україна, куди показує її зовнішньополітичний вектор. Президент Янукович просто не хоче асоціації, так вважає низка євродепутатів. Тобто Європа зараз намагається зрозуміти, що стоїть за цим рішенням. Янукович просто хоче виграти час, так вважає депутат німецького Бундестагу Марі-Луїза Бек. Європа гадає, чи це не просто блеф, щоб змусити Брюссель іти на поступки. Олександр. Наталю, дуже дякую вам за вичерпну інформацію. Європа реагує жорстко, але все ж таки не втрачає надії, можливо, колись побачити Україну серед асоційованих членів загальноєвропейського товариства. Про це щойно говорила Наталя Фібрік, яка чула першу реакцію політиків Старого світу на сьогоднішні події в Україні.